Зараз на екрані ви бачите, як мили та дезінфікували тролейбуси до початку поширення коронавірусу у Хмельницькому. Робили це щодня. На місяць саме на таку обробку виділяли 1,5-2 тисячі гривень. На закупівлю спеціальних засобів, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси ми почали обробляти з самого початку, коли було оголошено про так званий карантин. В першу чергу ми обробляли на підприємстві, тобто при заїзді і виїзді тролейбусів ми проводили протирання поручнів. А ось як дезінфікують тролейбуси та автобуси зараз. Ми придбали пульверизатори і сьогодні з 18 числа ми повністю кожен день опрацьовуємо всередині салону кожен тролейбус, кожен автобус. Опрацьовуємо і наші приміщення виробничі, і невиробничі. Сергій Сова віднедавна дезінфікує комунальний транспорт. Чоловік зізнається, це нелегка робота, проте вона вкрай необхідна у такий час. Приїжджає тролейбус, виходять люди, тролейбус відкриває всі двері, і я йду і поливаю поручні, підлогу, кондуктор виходить. Ну, виходжу, і все, і чекаю наступного. Є, щоб побігати. Ну, я сумам по ступеньках і цього. Тяжка, звісно. До 12-ї години дня чоловік продезінфікував вже 15 тролейбусів. На одну машину витрачає 10-15 хвилин. Каже, попередньо проходили спеціальне навчання. Показував, як заправляти цей дезінфектант той, як обробляти, що, куди поливати. Таку дезінфекцію роблять на кінцевих зупинках транспорту, після чого 5-10 хвилин провітрюють і машини знову виходять на маршрут. Ці засоби безпечні для здоров'я людини, додає Віктор Паламарчук. Ми маємо досить хороші антисептичні засоби, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, тобто вони мають відповідні ліцензії. Концентрована 5-10 грам на 10 літрів води. Засіб називається Кервінт. Він є німецького виробництва. Досить важко його теж придбати, але нам на сьогоднішній день поки вдається його мати. Ми сьогодні на підприємстві маємо небагато. У комунальний транспорт не пускають пасажирів без маски. Чому, розповідає Віктор Паламарчук. В першу чергу ми боремося із тим, щоб не захворіли наші працівники, водії, кондуктора, тому що вони безпосередньо мають контакт із нашими пасажирами. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.